Добре, ми продовжимо випробування налаштувань оптимальних для Deus 2 і оптимальних для налаштувань для Equinox. Ну і паралельно будемо розбиратися, хто де буде краще. Будемо коротко і зрозуміло. Перше, порадили з поле програми 2 змінитися на парк 1. Налаштування всі змінив, будемо тестувати. А ось тут є програма від тестера XP, яку мені на листку А4 предоставила людина, за що їй дякую. Людина тестувала, правда, на піщаному ґрунті в Київській області. Пісок з глиною, пісок з чорноземом. Я буду у чорноземі високої мінералізації. По пісках ми підемо пізніше. Поїхали. Беремо Деуса. Тут доволі специфічне налаштування. Пам'ятаєте мої попередні відео і претензії користувачів Деуса 2, що поганий дискрим? Так ось, тут доволі цікаво. Були проблеми з дискримом, там від 26 до 40 орієнтовно. Гаррі рекомендує не 4,2, а 42. Чутливість 95. 40 частота. Ну, бачимо всі налаштування. Третю швидкість залишили. І SQR увімкнуто. Стабільність ґрунта рекомендації на 2. Ну, в мене, в принципі, тут зараз тільки на ній і працює. Відлаштовуємо баланс ґрунта. І перепровіряємо, що чутливість до дрібних цілей і порівнюємо їх на двох приладах і чіпкість прилада, чи будуть пропуски чи ні. В піщаному ґрунті, можливо, не будуть, а в чорноземі давайте спробуємо. З цієї сторони динарік в ямці, не глибоко, до 20 см. По чіпкості йде реакція на ямку. І дуже важко винюхати, тобто чіпкість на важкому ґрунті в цієї програми гірша, ніж ми провіряли попередньо. Попередні дві. І з цієї сторони теж. Повільний помах 26,99, ну на третій швидкості це неприйнятно. Тобто в важкому ґрунті чіпкість гірша, ніж попередніх програм. А саме цією чіпкістю славився і Deus. Давайте динарій 20 см з цієї сторони, з проходу, на відстані 7-8 см над ґрунтом. Дуже слабо. А з цієї сторони на тій же відстані немає рова, так скажемо. Ну, нерівності тут невеликі, тут навіть не рів, але це сприяє пропускам. Проблем нема. Ще раз підтвердили, що чіпкість цієї програми набагато гірша, ніж попередніх. Але наближаємося до дрібних цілей. Цю ціль на попередніх програмах дуже погано бачило, з проходу не виявляло. Це в нас скіфський накінечник на 15 см плюс. Скажу, що програмка від рибака, Дімки, який рибою торгує, краща, ніж від тестера саме XP. Я не хочу пригнічувати тестера XP, але скажу так. Хлопчина вивів краще налаштування, який має великий досвід, ніж людина, яка тестує ці прибори. І цю ціль теж гірше бере. Тобто, я не маю авторитетів, і вам не рекомендую мати авторитетів і робити ідолів з якогось бренду чи приладу. А ось звичайний пошуківець, який вивів класно налаштування на базі третьої програми. Поки що вона сама стабільна, сама універсальна, і на дрібне, і на крупне, і має хорошу чіпкість. Як не дивно. Тобто, як бачите, звичайні скарбошукачі краще налаштовують прибори, ніж профі. Поїхали. Тому і завжди звертаюся за їхньою допомогою, бо сам в полі не воїн. До речі, велика подяка хлопцям, які зараз захищають нашу Україну. Хочу сказати їм дуже великий низький уклін за те, що вони собою жертвують заради нас, щоб ми от займалися навіть такими от дурницями. Поїхали. Далі, рекомендація. Парк 2. Людина зауважила, якщо буде фантомити, будуть глюки, то тоді переходь на одночастотні програми, все буде гаразд. Одночастотні тут дійсно стабільніші, ми це зараз попробуємо. Так, попробували, баланс в мене відлаштований, все відлаштоване, айрон фільтр на нулі. Так, швиденько на дрібну ціль. Практично нема. Тут нема. Гірше, ніж попередні, теж чіпкість, теж гірша. На жаль, в даному випадку дві програми на чорноземі просто провальні, попередні налаштування набагато краще. Всім дякую за увагу, фарту і здоров'я. З вами був Бурсок.